київську бібліотеку спалиш, не Олександрійську, то й простять. А чорний сніг, а біла галич уже з Чорнобиля летять. Київ, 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 не Афіни, але і тут могол і сарацин. І чорний попіл України, і дим із дантових терцин. Сніг у кончі, бранець волі й честі плаче, в тузі похилив чоло. Спалити рукопис, довести, що нас на світі не було. У яку гірку халепу влипти, і про все історія змовчить. А вже палають манускрипти, і сніг з Чорнобиля летить, а Галя сіє чорнобривці посеред лютої зими, і плачуть птахи самовбивці, щоб ми зосталися людьми. Він народився і виріс у Вавилоні. Мабуть, так можна з повним правом назвати Закарпаття. Перехрестя культур, багатоголосся мов. Саме тут розпочався життєвий шлях поета, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка Дмитра Кременя в 1953 році. В 1975 він закінчив Ужгородський державний університет. І звідти дорога пролягла на південь. Зріла біографія, і життєва, і творча склалася на Миколаївщині. Вчитель в Казанківській місцевій школі, кореспондент районної газети. Вже в 1979 році Дмитро Кремінь стає членом спілки письменників. Того року вийшла його перша книга «Травнева арка». Сьогодні в творчому доробку письменника збірки поезій «Південне сяйво», «Танок вогню», «Бурштиновий журавель», «Шлях по зорях», «Пектораль», «Елегія троянського вина», «Літопис», «Атлантида під вербою», «Синопсис», «Полювання на дикого вепра». Останніми роками Дмитро Кремінь працював в обласному виданні «Рідне пробуждя» заступником головного редактора. Там, втім, як і в багатьох інших виданнях, проявився неабиякий публіцистичний талант митця. Він не боявся вголос промовляти свою незмінно активну громадянську позицію ніколи. Ані в жорсткі цензурою і правилами гри радянські часи, ані в буремні роки народження слабкої поки що української демократії. Учителю, хто ми? Дівча з золотими крильми. А дід-чорнокнижник, відомо, богове врекли нас людьми. Ми люди і богове, ми велетні і гноми. Учителю, хто ми? Учителю, хто ми? Ми химки і хоми, ми діти мазниць і м'ясниць, і в'язниць, і соломи, і содоми. Учителю, хто ми? Я вивчив дитину до титли, до коми усе, що у книзі буття між рядками, і вітер століття листить між рядками, та після потопу не титли, нікому. Учителю, хто ми? Мовчить і мовчить тисячолітній нетяга козак, у божу лампаду підклавши кізяк, аби яскравіше горіло, і хліб розломивши, і сусове тіло вже й сам знемагає від тисячолітньої втоми.
Учителю, хто ми? Учителю, хто ми? Стоїть моя доля край поля і б'є золотими крильми. Вечірня лампада моя, поминальна окраса, учителю, хто ми? Ми діти Мосії і Тараса. Народу не стало, зосталося плем'я Хоми і хрестико, хрестико, ці рушники і килими. Учителю, хто ми? А хто вчителі, як не ми? В 1999 році збірка поезії Дмитра Кременя «Пектораль» здобула вищу професійну, творчу, громадянську відзнаку. Поет став лауреатом національної премії імені Тараса Шевченка. В своїй лауреатській промові поет сказав: «У моїй поетичній збірці «Пектораль» камертон гіркої тарасової музи. І я впадаю у віччя без надії на теперішніх розпуттях велелюдних. І я крізь кривавий туман всепланетного бойовища прозираю зачарований берег України, яка воскресне, бо інакше жити не варт, писати не варт». Поет не обмежив свої обрії суто митецькою діяльністю. Дмитро Кремінь став наставником для талановитої молоді. Ось вже багато років поспіль очолює обласну молодіжну літературну студію «Борвій». Є почесним професором Південнослов'янського інституту Київського славістичного університету, професором Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Вавилон нагадує і поетична стилістика поета. Його можна назвати і ліриком в традиційному розумінні стилю, і постмодерністом. Він віднаходить такі образи, такі мотиви, які переадресують нас до давніх скіфів, до козаків, що мандрують південним узбережжям. Поетичні ремінісценції Дмитра Кременя історичної та етногенічної пам'яті. Він наднаціональний, але міцно тримається української землі, її коріння, її традицій. І так само міцно перекладає їх на сучасний лад, на сучасні реалії. На Березані, там на Березані світанки схарапуджені встають, а на Кінбурні знову склянки б'ють. І лиш на тендрі коні партизанять, і воду, і солону воду п'ють. Ще тут панує спокій сотні літ, у небі прострекучий вертоліт і западеться в небо, як могил. Та кінський бог мустангів береже, і знову цар мустангів так і рже, мов чує древню допотопну силу. Ще тут немає нічиєї дачі, лише леванта пойові гарячі. Над міднотілі гривані та клячі, літами тут немає ні душі. Чи ждало ти такої Одисеї, лоша з берегової батареї, яку в війну лишили гармаші? На тендрі коні п'ють солону воду, на тендрі й коні вибрали свободу. А ми, коли ми станемо людьми? Мовчать задумливі пророки, і грізний дим з лиманої затоки, як ті із 41-го дими.
1999 році Дмитро Кремінь здобув звання «Городянин року» в номінації «Мистецтво». В загальноміській програмі «Городянин року» – «Людина року». Визнання земляків завжди особлива честь. Втім, своїми земляками Дмитро може вважати людей з багатьох куточків України і всього світу. Його літературний талант, відзначений преміями імені Василя Чумака і Миколи Аркаса, географія його творів простирається не тільки по земній кулі, а й по різних епохах, по різних цивілізаціях. Він говорить однією мовою з давніми скіфами і греками, з українцями прийдешніх поколінь і козаками, з сучасниками середньовічними лицарями. Кремінь їх розуміє і перекладає їх для нас. Книга перекладів «Два береги. Три лінгва» стала найочікуванішою подією літературного сезону минулого року. Кремінь в оригіналі, в перекладі Володимира Пучкова і англійською. Володимир Пучков в оригіналі, в перекладі Дмитра Кременя і англійською. Новий формат, нові форми, новий читач. Давайте думати про вічне. Давайте думати про те, які зірки на небі витче нам сниво долі золоте. Давайте думати про долю і не забудьмо про жнива, коли за мертвою водою ще не висохла жива. Давайте думати про небо. Воно із нами не мине, аби не мудро і ганебно ми не розтратили земне. Нам інша доля випадає. Не дай нам, Господи, кінця, де тільки маска, що спадає. І нема за маскою лиця.